Можливо, наш світ не єдиний. Можливо, на кожен світ, де монета впала вгору орлом, існує інший світ, де монета впала вгору решкою. Світ, де Гітлер виграв Другу світову війну. Світ, де індіанський Колумб відкрив Європу на трьох крихітних вітрильниках. Світ, де Джон Кеннеді вбив президента Лі Гарві Освальда. Світ, де Елвіс досі співає, а Мерилін не вмерла, а здобула десяток Оскарів. Світ, де панують динозаври. Світ, де діють чари, а не фізика. Світ, де Доджерс залишилися в Брукліні. Світи біля світів. Усе світи біля всесвітів, розташовані поряд, як сторінки в книжці. Всі різні, кожен зі своєю власною історією. Нескінченна низка світів, що мають примарне уявлення один про одного. І, можливо, між цими світами існують двері. Двері між світами. У ролях Джордж Ньюберн, Енле Гернек, Роберт Ніпер, Кертвуд Сміт та інші. Обережно. Руки не повинні тремтіти. Це тонка операція. Помилка – це провал. Що це? Опа. Треба багато тренуватись. Ось твій долар. Наступного разу я змушу зникнути тебе. З ним усе буде добре. Я не знала, що ти вмієш показувати фокуси. У мене батько фокусник. Правда? Найкраще в нього виходило зникнення грошей. Коли я погано поводився, він погрожував перетворити мене на жабу. Я навчився фокусів для самозахисту, на випадок, якщо доведеться перетворюватися назад. Чудово! Приїхала швидка. Що тут? Травма голови, рани на обличчі, можливо, внутрішня кровотеча. Пульс і дихання нормальні, але вона непритомна. Меч, пацієнтці треба негайно зробити рентген і відвести на МРТ. Так, подивимось, що тут у нас. Що це? Треба це зняти. Хапайте її. Вас заарештовано. Ви маєте право мовчати. Мій ніс. Поліція. Кидай. Вона скажена. Вона боїться. Ніс.
Ніс. Ніс десь тут. Його ще можна пришити. Меч, знайди ніс. Не бійся. Тебе ніхто не скривдить. Не раджу до неї наближатися. У тебе кров. Дозволь тобі допомогти. Поклади це. Поклади. Це губка. Бачиш? Бачиш? Обережно. Отак. Це зовсім не страшно. Треба зробити рентген. Ти підеш зі мною? Далі ми самі. Я залишу її на ніч для спостереження. Поспостерігаємо за нею у камері. Ви хочете забрати її всупереч рекомендації лікаря? Сховайте зброю. Ходімо. Знайшла. Пропустіть мене. Я маю наказ нікого не пускати до затриманої. У нас тут лежать пацієнти. Мені треба оглянути шви. 5 хвилин. Бережіть ніс. Поліція не хоче тебе відпускати. Бачу, тобі це не подобається. Я доктор Мейсон. Томас. Адміністрації треба знати, чи є в тебе страховка. Як тебе звати? Мені розказали про випадок на дорозі. Як тобі допомогти? Може, треба комусь подзвонити? Другові чи адвокату? Нічого не вийде. Це сучасна лікарня. Вікна не відчиняються. Перестань. Ти поранишся. Чого ти так боїшся? Поговори зі мною. Що ж, хай буде по-твоєму. Мабуть, тобі більше подобається розмовляти з поліцією. Кет. Опа. Не опа. Кет. Ім'я. Томас. Так, Томас. Томас Мейсон. Звідки ти? Де ти живеш? На землі. Дуже конкретно. Не тут. Там. Двері. Вибиратися звідси. Тікати. Кет, дуже шкода, але ці двері відчиняться лише для мене. Боже, як рано. Дай мені спокій.
Прокидайся і прийми душ. Мені потрібна твоя допомога. Вона справді відкусила йому носа? Лише кінчик. За цілий ніс покарання значно більше. Ти не могла б за це взятися? Подивлюся, що я зможу зробити. Буде потрібна психіатрична експертиза. Я твій боржник. Дякую. Чому ти так переймаєшся? Вона гарна? Трошки гарна? Дуже гарна? Непристойно гарна? Вона гладка, бридка, і в неї з вух росте волосся. Знаєш, яке покарання за брехливе свідчення? Яке? Її забрали. Розбудили мене серед ночі. Троє у костюмах. Як можна спати, коли вона так кричить? Я казала нічній сестрі, щоб дала мені знеболювальне. Мене ніхто не слухає. Я впевнена, вона продає мої таблетки наліво. Її хтось забрав. Вона не могла просто встати і піти. Кажу тобі, на неї немає жодних документів. Не може бути. Поліція стверджує, що учора на шосе нічого не сталося. Сотні людей бачили, як вибухнула цистерна. Послухай, на таке здатні лише дуже серйозні люди. Ти добре подумав, перш ніж з ними зв'язуватися? Ніхто не має права забирати моїх пацієнтів. Мені байдуже, наскільки це серйозні люди. Спеціальний агент Трегер, Федеральна розвідувальна служба. Доктор Мейсон, пройдіть зі мною. Куди ви забрали Кет? Кет? Це так її звуть? Так. Я хочу її бачити. Ми їдемо до неї. Я все розповім по дорозі. Постривайте, по дорозі куди? Не можу сказати. Але ми хочемо, щоб ви з нею поговорили. Добре, привозьте її сюди і поговоримо. На жаль, це неможливо. У мене чергування. Я не можу так просто піти. Мене має хтось замінити. Про все вже домовлено. Це агент Кемерон. Ви вже познайомилися з Кет. Проходьте вперед. Це тир.
Один наш розумник випробував пістолет вашої подружки. Ніяка вона мені не подружка. Хтось постраждав? Лише кондиціонер. Ходімо. Схоже на водяний пістолет. Не водяний, повітряний. Дуже складний. Потужний струмінь стисненого повітря вистрілює оце. Зверніть увагу на дивну ручку. Дівчина, напевне, стріляла обома руками. Ми вважаємо, що цю зброю створено для істоти з іншими руками. Тут потрібні щупальця, як у кальмара. Ось. У неї в кишені полісмени знайшли три такі магазини. Кожен містить 144 стріли. І погляньте на це. Ніколи не бачив нічого подібного. Схоже на органіку. Ми теж так вважаємо. Покажіть йому браслет. Прошу. Матеріал нагадує ріг, але його показник міцності перевищує показник міцності сталі. Всередині якась електрична схема, але вона теж має органічні властивості. О 5:30 на кінцях загорілися жовті вогні. Ми не знаємо чому. Усе це дуже цікаво, але я досі не розумію, що вам потрібно від мене. Дуже просто. Ми цього не робили і хочемо знати, хто зробив. Стільки людей, Даяно. Їхнім вогням не видно краю. Дуже дивне місце. Дуже багато істот. Як у нашому світі до чистки. Володарі кажуть, що лише наш світ справжній. Цей – лише тінь. Можливо, володарі цього світу кажуть те саме про свій. Або, можливо, існують світи без володарів. Ти надто багато просиджуєш над своїми старими книжками. Книжки небезпечні. Як і твоя жінка. Що ти робитимеш, коли її знайдеш? Те, що повинен. Кажу вам, справді відкусила. Запхніть оце у вухо. Не раджу цього робити. Моє. Ви це зняли? Що це? Покличте сюди рота. Гео, син, хро, натор. Моя самиця кличе мене. Вона сканує. Південний схід, 64 гекси, у місті людей. Ця самиця твоя улюблениця, Тейн. Поверни її живу. Все, що вона має, та й вона сама належить мені. Я напишу симфонію з її болю. Слухаю і корюся. Кет, що ти робиш? Туди. Сині вогні. Ви казали, що бачили жовті. Так, жовті, дивовижно. Мейсоне, спитайте, що вона робить. Кет, куди ти вказуєш? Двері.
Двері, Томасе. Двері. Де вона взяла браслет? Де ти це взяла? І ще зброю, повітряний пістолет. Бум! Бум? Ручна гармата. Не для людей. Було треба. Я брати. Красти. Добре вбивати. Ти ж нікого не вбила? Темний володар. Іти сюди, Томасе. Спитайте про значення вогнів на браслеті. Поверніться до браслета, з'ясуйте, що означають вогні. Про браслет. Отже, сині вогні вказують на двері. А жовті? Жовті? Коли жовті? На світанку. Не знаю. Здається, на світанку. Надто швидко. Вони йдуть. Темні володарі. Мисливці. Тень. Заспокойтеся, вона не розіб'є скла. Кет, ти тут в безпеці. Не в безпеці. Не в безпеці. Кет, ні. Стійте. Кет. Кет. Томасе, швидше! Це ж начебто броньоване скло. Їдь, їдь. Допоможи, Томасе, їхати швидко. Ні, в них пістолети. Маленькі пістолети. Їхати. Стояти. Швидше, Томасе. Я не можу. Посунься. Ми вирвалися. Справді вирвалися. Куди ми їдемо? Мій батько був би в захваті. Ти знаєш більше фокусів, ніж він. І краще. 1100 гексів. Швидше. Ще швидше. Добре. Що таке гекс?
Немає запаски. Покинемо машину тут. Лагодити. Я не можу полагодити, потрібна нова шина. Знайти нову шину. У нас немає шин, крім тих, на яких ми приїхали. Краще поговоримо про те, чого ми сюди приїхали. Тікати. Так, я знаю. Тейн іде. Ти вже казала. Що таке Тейн? Людолов. Тейн казати... Лишити її живою. Віддати мені. Служити мені добре. Хотіти цю тваринку. Темний повелитель. Віддати мене йому. Постривай. То ти його... Не його. Ніколи. Швидше. Двері відчинятися скоро. Бути там раніше. До нового світла. Отже, треба добратися до дверей до світанку. Ти це хочеш сказати? А якщо ти до них не доберешся? Двері зачинятися. Тейн піймати мене. Потім смерть Томасе. Спасибі. Дякую. Прекрасно. Може, ти спробуєш? Виходь, дамочку в біді. Покажи ніжку, як у фільмі це сталося якось уночі. Сталося якось уночі? Пусте. Просто стій і дивись. Як завжди. Не треба ніжка. Уже близько. Кет, куди ведуть ці двері? Землі. Землі? Не одна земля? Інші землі. Такі самі. Інші. Інші? Минуле, майбутнє? Завжди зараз, Томасе. Я дуже хочу тобі вірити. Що ти шукаєш? Вільне місце. Безпечне місце. Слухати розповіді. Дуже давно. Бути маленька. Двері у краще місце. Двері у щасливе місце. Так, такі двері знайти найтяжче. Що це за місто? П чи Н? Що? Правда чи наслідки? Нью-Мексико. Чудово. Спасибі, що підвезли.
І ти зараз? Так, я швиденько. Нікуди не йди, стій тут. Алло? Привіт, це я. Слава Богу. Ваше подання мало бути готове ще вчора. Ви поясните, що сталося? У тебе поліція? Так. Лора, я не хотів тебе втягувати. Це не ваша провина. У вашої клієнтки неприємності? Невеликі. Можливо, серйозні. Я вліз по вуха. І ти, Томасе! Спокійно, я зараз. Скажи, що мені треба часу до ранку. Я здамся, як тільки приведу Кет у потрібне місце. З тобою точно все гаразд? Що зі мною може статись? Я знаю хорошого адвоката. Мушу йти. Просто хотів почути твій голос. З тобою все гаразд? Буде, коли ти повернешся додому. Я люблю тебе, Том. Кет, зачекай. Сподіваюся, ми вже близько. Там. Опа. Томасе! Here. Тут. А вже ж. Де ж ще? Дуже прикро, але це чоловічий туалет. Надто рано. Тепер чекати. Томасе. Coming? Ти йти? I wish I could. На жаль, я не можу. When I was little, у дитинстві я вважав свого батька чарівником. Поки я когось не дізнався, що це лише фокуси. Можливо, за цими дверима справжня чарівна країна. Мені вже пізно. У мене життя, робота, дівчина. Треба повертати позики. Я не можу.
Вас заарештовано. Кет, ні. Як вона знайшли? Ми вас і не губили, просто хотіли дізнатися, куди вона прямує. Мушу визнати, такого я не чекав. У машину її. Трегер, відпустіть її. Не треба надівати наручники на доктора. Лише кілька хвилин. Двері. Це двері в туалет. Ми вже і так згаяли час. Трегер. Хто ти такий? Тейн. Віддайте мені самицю, і я вас не зачеплю. Вона федеральний в'язень. Грікс! Мондрагон, заарештуйте його. Вас заарештовано. Кемерон, зупиніть його, стріляйте. Швидше тікайте. Треба було віддати її мені. Пам'ятаєш мене, тварино? Того, хто пощадив тебе і взамін отримав сором. Відпусти її. Це твій новий чоловік? Ця тінь чоловіка. Він навіть гірший воїн за інших. Поглянь на нього. Кет, тікай. Кет. Я дав їй це ім'я. Вона тобі казала? Навчив її читати, розмовляти. Я годував її, вдягав. Я дав їй життя і гідність. Я зробив її своєю жінкою. Що ти за людина? Не людина. Людолов. Томасе? Лоро.
Лоро. Кет. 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 Де Тейн? Де заправка? Все зникло. Позаду. Тепер безпека. Боже. Я пройшов крізь двері. Голова. Боліти? Так. У Кет теж. Моє. Двері. Де двері? Немає дверей. Як це немає дверей? Ми крізь них пройшли. Вони десь тут. Усе здається таким самим. Коли двері знову відчиняться? Цей бік немає дверей. Туди, сюди. Не сюди, туди. В один бік? Кет. Як я повернуся додому? Томасе! Томасе! Денвер. Опа. Денвер? Хороше місце? Чудове місце. Це не країна Оз, не сутінкова зона. Двері просто привели нас до Денвера, ми на землі. Казати тобі вже, завжди на землі. Тут мають їздити машини, нас хтось підвезе. Що це? Транспорт. Ні. Великі собаки. Це не собаки. Сховайся тут. Гей, там! Стояти! Наступного разу я не промахнусь. Не стріляйте! А ви не рухайтесь! Сісі, перестань. Налякаєш коней. Чим ми можемо допомогти? Підвезіть нас. У нас закінчився бензин. Ага, 15 років тому. Чому твоя подружка ховається за каменем? Вона мені не подружка. Це Кет. Кет, устань. Повільно. Стріляти, Томасе? Ні, не стріляй. Спокійно. Підвезіть нас до Денвера, якщо ви якраз туди їдете. Або туди, куди ви їдете. Востаннє я когось підвозив років 10 тому. А який зараз рік? Коли я виїхав з Каліфорнії, був 1993. Чудово. 1993. Чудовий рік. То ви їдете чи ні? Залазьте. Діду, не треба. Вони хороші. Я ніколи не помиляюсь у людях. Великі не собаки. Коні. Ці тварини – коні. Вона новенька. Далеко до головного шосе. Це і є головне шосе. Куди ви їдете, Джейк? У Денвер. Але по дорозі ми заночуємо на стоянці. Ви з подружкою можете спати у фургоні. Не моя подружка. Вона погано розмовляє.
Якщо ви не проти, ми пересядемо на інший транспорт. Може, щось швидше. Не чіпай. У твоєму віці я теж такий був. Жив заради швидкості. Мені була потрібна лише моя машина, антирадар, магнітофон і дорога. Колись люди могли літати. Чому ти так на мене дивишся? Ти дивна. Що тобі треба? Підвести. Денвер. Чудове місце. Віддай. Це арахісова олія. Знаєш, скільки вона коштує? Що там діється? Вона розлила олію. То й що? У нас є ще 4000 банок. Діду, ти ще їм розкажи, де ми сховали зброю. Що з тобою? Пробач, вона іноді й дратівлива. Чому такий галас через арахісову олію? Ти знаєш краще мастило? Наприклад, мазут? Жартівник. Це місце навіює спогади. Колись там стояв музичний автомат. Знову почнеш розповідати про літаки? Чи про те, як їздив через усе місто по піцу? Що бажаєте? Трегер? Ви знайомі? Ні. Так. Не знаю ніякого Трегера. Ти мене з кимось сплутав. Налий мені пива, а моїй онуці молока. Зараз. Кет, ти просила показати, де вбиральня. Не треба вбиратися. Треба. Ходімо. Ми зараз. То був Трегер, хоч він і заперечує. Я бачив, як він загинув. Це той самий чоловік. Той самий? Інший. Не можу пояснити. Дивись. Той самий. Інший. Той самий. Інший. Темні володарі казати усі світи, як дзеркала. Розумієш? Дзеркальні відображення. Боже. Ми у паралельному світі. Казати тобі. Мій покійний чоловік казав, що колись пиво було краще. Колись усе було краще. Діду, мої сини теж не виховані. Ці діти нічого не розуміють. Том, скільки тобі було, коли це сталося? Що сталося?
Уявіть, що я прожив 20 років у печері або на іншій планеті. Амнезія. Гаразд, нехай. Я про жучків, яких вивели, щоб очистити великі нафтові вили в Австралії. Австралія, ага. Там вивели комах. Не комах. Мікробів, які їли нафту. І вони з'їли нафтовий вилив спочатку. Але це лише розбудило в них апетит. Вони з'їли всю нафту у світі. І всю пластмасу, весь бензин, усі смоли. Геть усе. Так. Так. Це було дуже незручно. І не кажи. Я зараз. Кет, що сталося? Що ти робиш? Випускати не собак, випускати коней. Тікати негайно. Тейн іде. Темні володарі йдуть. Це не наші коні. Потрібні нам. Ти не розумієш. Це не наші коні. Вони належать Джейкові і Сісі. Тікати зараз. Швидше. Ти навіть не вмієш їздити верхи. Чому з усіх лікарень на світі ти потрапила саме в мою? Навіщо мені це потрібно? Кет, є місця, де за крадіжку коней убивають. Убивати їх перші. Перестань. Не хочу, щоб мене розшукували у двох світах. Не тримати мене. Тікати. Двері. Двері. Двері додому? Кет, де? Where? How far? Далеко? Що ви тут робите? Це ваші коні? Я так не думаю. Відійдіть від них. Ми лише хотіли... Я знаю, що ви хотіли. Дорожня поліція Колорадо. Вас заарештовано. Відійдіть від коней. Не робіть різких рухів, швидко. Що тут діється? Куди ви їх ведете? Я впіймав їх на крадіжці ваших коней. Я знала, що вони злодії. Сором вам. Джейк, послухайте мене. Не хочу тебе слухати. Сядьте ви. Проходьте туди. Пийте своє пиво. А я тобі казала. Зараз на дорогах страшенно небезпечно. Бачиш, що сталося з цими милими людьми? Нічого страшного. Все буде добре. Я страх, як боюсь. Може, поїдемо разом? Караваном? Діду! Можна? Ви не проти? Ви ще не бачили Сісі за її швацькою машинкою. Спасибі. Я не виходжу без них з дому.
Томасе? Все гаразд? Пробач, не хотів тебе розбудити. Я надто втомлений, щоб спати. Лора. Її звати Лора. Хотіти її зараз? Так, я за нею сумую. Любити її? Так. Гасити світло. Принаймні, зорі тут такі самі. Вдома я знав одного чоловіка. Він любив лічити зорі. Тут ми можемо його замінити. Ти тільки поглянь. Я вмію лічити. Один. Два. Три. П'ять. Шість. Ти забула чотири. Чотири, шість, дванадцять. Багато. Ні, ти не вмієш лічити. Давай спочатку. Раз. Раз. Два. Два. Три. Три. Чотири. Чотири. П'ять. П'ять. Шість. Шість. Не скажете, куди нас ведете? Вас судитимуть у Денвері. У Денвері? А як же коні? Тобто, як ми... Пішки, Томасе. Я лише не розумію, звідки ти мене знаєш. Скажімо так, я сплутав вас з вашим братом. У мене немає брата. З вашим відображенням. Тінню. Доплігангером. Ми з іншого світу. Тікати скоро. Тейн іде. Хто такий Тейн? Тип, який вас убив. І ти думаєш, я в таке повірю? Ні. Того разу ви теж не повірили. Спасибі, що приєдналися до нас. Немає за що. З вами я почуваюся у безпеці. Учора нам дуже пощастило. Повірити не можу, що ті двоє виявилися злодіями. Погано, коли нікому не можна довіряти. Все не так, як раніше. Колись я спокійно підвозив людей. Тоді на дорогах траплялися різні люди. Військові, студенти, дівчата-хіпі. Що це за шум? Бджоли. Це байкери. Он вони. Підпусти їх ближче. Ви краще сховайтесь у фургоні. Я залишуся тут.
Скажіть Сесілії, щоб не торкалася своєї швацької машинки. Що таке? Ну, добийте мене. Убити його зараз? Він не ворог. Дивіться. Та тут з 1000 банок. Рідке золото. Дуже смачно. Дурень! Ця олія коштує більше за тебе. Коли ти востаннє мився? От зараз і помиюсь. А ти потреш мені спинку. Не чіпай її. Ви отримали, що хотіли. Відпустіть нас. Швидше перевантажуйте. Не треба, щоб нас бачили з чужим фургоном. Поспішіть! Можна ми спершу порозважаємося? Так, можна, мамо. Відпустіть її. Тільки швидко. Нас чекає робота. Ходу. І ще одна. Так навіть краще. Не треба чекати, у неї іграшковий пістолет. Бабах. Бум. Тікаймо, швидше. Куди ви? Стійте, боягузи! Кидайте зброю, вас заарештовано. Сісі. Де найближча лікарня?
У Денвері, за горами. Якщо не доставити його до лікарні, він помре. Я живу на старій станції рейнджерів. Звідти можна викликати денний рейс. Денний рейс? Викидайте мішки. Це пошта. Скидайте пошту на землю. Нам треба багато місця. Це федеральний злочин. Я сам доставлю пошту до Денвера. Можна Кет полетить з нами? Ми не перелетимо через гори. Перелетите, якщо на шляху буде гора, вона її підірве. Нікуди не летіти. Не залишу Томаса. Ти потрібна Сісі. Лети з нею. Двері відчинятися. Наступна темрява. Я тебе знайду, не хвилюйся. Обіцяєш? Обіцяю. Віддати кінець. Вона рухається на схід за вітром. До світанку буде біля дверей. Вона може не піти крізь двері, а сховатися. Тейн зганьбив себе. Двічі не впорався. Ти маєш останню нагоду відновити свою честь. Я живу, щоб служити. Знайди її, але не вбивай. Злочин її тяжкий, і мука має бути ще тяжча. Вона послужить моєму задоволенню, а не твоїй нікчемній гордині. Лікарі щось сказали? Мені страшно. А ну ж він помре. Він намагався мене врятувати. Тобі буває страшно? Нема часу на страшно. Тікати, битися, ховатися.
Сесілія Мітчелл? Так. Він житиме. Можна його побачити? Ваш дід непритомний, він вас не помітить. Я дуже хочу його побачити. Не страшно тепер? Не страшно тепер. Не страшно тепер. Не страшно тепер. Не страшно тепер. У вашому світі гарно. Знову мій світ. Коли я востаннє бачив Денвер, над ним висів смог. Чисте повітря – позитивний наслідок жучків. Том, звідки ти насправді? Я вже вам казав. Ага, з іншого світу. Бачите це дерево? Стовбур розгалужується, ділиться на великі гілки діляться на менші, ті на ще менші, великі гілки, маленькі гілки. Це що, урок ботаніки? Ні. Ми вважаємо історію прямою лінією. Минуле переходить у сучасність. А може вона схожа на дерево? Кожна гілка – інший світ, інша земля. І кожна гілка відрізняється. Наприклад, на вашій гілці є жучки, а на нашій їх ніколи не було. Але є інші гілки, інші світи. Скажімо, світ, де ви одружилися зі своєю однокласницею, а я граю за Твінс. Світ, де ми не народилися. Світ, де Гітлера було вбито, а Джона Кеннеді – ні. Світ, де живуть динозаври, де життя взагалі не виникло. Стільки світів, скільки зірок на небі. Добре. Припустімо, я тобі повірив. Як перейти з однієї гілки на іншу? Ні. Питання в тому, як повернутися назад. Мій скарб? Банки попробивали, розлили усю олію. Пробач. Це дрібниця. Ти мій скарб. Спасибі. Я чув, твій хлопець мене перев'язав. Де він? Не твій хлопець. Не тут. Надто повільно. Скоро темно. Скоро двері. Не хвилюйся. Він з тих, хто додержує слово. Біля пошти завжди немає місця. Його відвезли в лікарню. Rocky Mountain General, швидко. Добре. Сказали, як він? Ні, але здається, живий. Ви не могли б їхати швидше? Залежить від платні. Гаразд.
Подивіться на Саманту Стівенс, якої ви ще не бачили. Сісі, як Джейк? Що з ним? З ним усе буде добре. Немає часу. І ти зараз. Ні, Тейн тут. Ми його бачили. Не хвилюйтесь, я вас супроводжуватиму. Він уже один раз вас убив. Немає часу. І ти швидко. Ні. Зараз. Ти йди до театру, а я обійду ззаду. Де вона? Утекла. Вона сказала, що я тобі нічого не зроблю. Вона надто добре мене знає. Вважаю, що тобі пощастило. Ти здобич негідна, мисливця. Туди, вниз. Чекайте, у Денвері немає метро. Його ще не закінчили, воно будується вже 3 роки. Не розмовляти, допомагати. Кет! Кет! Обережно, там вибухівка. Кет! Опа! Не опа, Томасе! Думаєш, я забула тебе, тварино? Даяно, не чіпай. Вона моя. Я сказала, вона моя. Швидше. Тікайте звідси. Корнел!
Іти зараз, Томасе. Ми не добіжимо до дверей. Тоді ми загинемо. Я не дам убити себе двічі. Ми пройшли. З тобою все гаразд? Гаразд. Де ми тепер? Ой. Ой. Знову. Українською мовою перекладено та дубльовано студією «Контакт» на замовлення телеканалу «1+1».